У США обирали найкращого двійника Ернеста Хемінгуея. Влаштовують конкурс 37 років поспіль. Цього разу найкращим двійником відомого письменника став 71-річний уродженець Техасу Річард Філіп. Каже, через схожість вважає Хемінгуея своїм братом, щоправда, від іншої матері. Крім того, має схожість зі знаменитістю вподобання. Я люблю рибалити, полювати, неабияк полюбляю випити. Я почуваюся, наче справді був частиною його життя.